Ви дивитесь «10 хвилин» у студії Аліна Чистосердова. Вітаю! Як стати поліцейським? Про це говоримо сьогодні. Попри те, що минулого року Кабмін вирішив обмежити кількість співробітників Національної поліції, нині в Україні триває набір до лав патрульних. У нашій студії обговоримо нюанси набору, етапи вступу та вимоги до кандидатів. У нас у гостях начальниця відділення кадрового забезпечення Полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг Ірина Резніченко. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Відомо, що у кандидатів, точніше до кандидатів, є низка вимог. Розкажіть, які саме? Для того, щоб стати учасником, а саме кандидатом на посаду поліцейського, потрібно мати ряд вимог. По-перше, це бути громадянином України. Це обов'язково. Вік від 18 років, вільне володіння українською мовою, відсутність судимостей, повна загальна середня освіта, посвідчення водія або бажання його отримати найближчим часом. Саме категорії Б. Це основні вимоги до наших кандидатів. Відомо, що обов'язково має бути у гарному стані фізичне здоров'я. Чи можуть потрапити до лав патрульних колишні військові? Так, звичайно. Один із етапів – це проходження ВЛК. Ми надаємо направлення, і кандидати в нас проходять військову лікарську комісію. Відповідно до наказу Міністерства внутрішніх справ номер 285 вже визначається придатність за відповідною графою. Тому так, колишні військові можуть бути учасником і пройти конкурс на загальних підставах, якщо пройдуть військову лікарську комісію. Давайте поговоримо про етапи вступу. Перше – це подача документів. Які документи необхідно подати? Самий попередній пакет документів – це потрібно переносити на подачу. Спочатку ти подаєш заявку, потім ти переносиш первинний пакет документів. Це оригінали документів та копії до них. По-перше, це паспорт громадянина України разом з копіями, ідентифікаційний код. Освіта. Якщо це школа, то це атестат про закінчення повної загальної середньої освіти. Якщо це вища освіта, це також диплом разом з усіма додатками. Копію військового документу, копія водительського документу категорії Б, фотографія 9х12 та анкета автобіографія. Вони заповнюються, бланки надаються, кандидат заповнює особисто власноруч і надає це до відділення кадрового забезпечення. Можна електронну заявку подати? Так, заявка в нас тільки електронна. На сайті патрульної поліції заповнюється заявка. Потім вже на особистий кабінет кандидата надається вся інформація з повним переліком всіх документів і всіх етапів відбору. Як, власне, відбувається відбір? Яким чином і яким кандидатам надають більше переваг? Весь конкурс він ділиться на декілька етапів. Перше, як я вже сказала, це подача електронної заявки на офіційному сайті. Після цього у кожного кандидата є свій електронний кабінет. На цей електронний кабінет буде після кожного етапу доводиться вся повна вичерпна інформація. Другий етап – це пакет документів, які я вже перечислила. Після подачі документів третім етапом є тестування. Тестування в нас складається з двох блоків по 60 питань. Перше – це професійні навички, другий етап – це загальні навички. Це логіка та аналітичне мислення. Мінімум потрібно набрати 25 балів з кожного етапу. Успішним проходженням етапу є тоді, коли ти пройшов мінімум 25 в одному і в іншому. Потім ти переходиш до наступного етапу – це в нас військово-лікарська комісія. Після проходження військово-лікарської комісії є в нас фізична підготовка, нормативи всі в нас оголошені в наказі 90-му, можна подивитися на свій вік. Там кандидати в нас дають вправи на силу та витривалість. І потім останній етап – це в нас є співбесіда. Чи можна якось до цього тесту підготуватися? Професійні навички – це там питання по Конституції України, Закон України про національну поліцію. Тому кожен громадянин він може відкрити ці закони, почитати, ознайомитися. Також можна в загальному доступі знайти тести, які можуть бути як приклад. Тому підготуватися так можливо, обов'язково треба мати якісь знання для того, щоб успішно пройти ці тестування. Розкажіть вже про навчання, скільки воно триває, яким дисциплінам навчають патрульним і чи потрібно щось оплачувати? Після успішного проходження конкурсу кандидати в нас стають переможцями. Переможці в нас призначаються на посади поліцейських і направляються на первинну професійну підготовку для отримання сертифікату первинної професійної підготовки. Навчання триває півроку, і за цей період поліцейські отримують заробітну плату у розмірі 8 000 гривень. Це саме півроку на період навчання. Після закінчення і успішного складання іспитів видається диплом про професійну підготовку поліцейського. А які дисципліни переважно? Чому навчають? Це більше питання до Академії патрульної поліції, але вони повноцінно надають всі знання, всі алгоритми для того, щоб поліцейський виконував свої службові обов'язки. Це і загальнопарові дисципліни, і комплексні заняття з вогневої, тактичної підготовки, навчання оформленню дорожньо-транспортних пригод і інші знання, які потрібні для повноцінного виконання службових обов'язків. Можливо, просто щось змінилося у програмі у зв'язку з війною? Також всі питання по поводу програми – це до Академії патрульної поліції. Хотілося б почути трохи про умови праці, графік, заробітну плату. Заробітна плата поліцейського складає від 18 600 і плюс надбавка за воєнний стан. Графік роботи поліцейського – 2 денні зміни, 2 вихідних, 2 нічні зміни, 2 вихідних. Це стосується саме патрульного поліцейського, який виконує свої службові обов'язки на лінії. Також у поліцейського є щорічна відпустка, яка складає не менше 30 днів на рік, плюс додаткові соціальні відпустки при наявності. Приблизно про обов'язки можете сказати пару слів? Так, це основні обов'язки поліцейського, це всі функції, що виконує Національна поліція, плюс саме, що стосується функціональних обов'язків патрульного поліцейського, це патрулювання вулиць нашого міста, це реагування на порушення правил дорожнього руху, це оформлення дорожньо-транспортних пригод, виїзди на виклики по 102. Це може бути повідомлення про сімейні сварки, це може бути бійки, грабіж, розбій. Тобто плюс це масові заходи, дуже-дуже великий перелік обов'язків. Вони всі прописані в посадових обов'язках. Обов'язково перед цим поліцейського ознайомлюють з ними. І давайте підсумуємо, підкажіть, куди кандидатам звертатися, щоб отримати більше інформації, можливо, сайт, є телефон або адреса. Так, є у нас рекрутинг, який може відповісти на всі питання, які стосуються стосовно конкурсу. Номер телефону зараз я можу продиктувати, якщо є можливість його продублювати нижче. Номер 067 463 01. Це номер нашого рекрутингу, він завжди функціонує, там є відповіді на всі питання. Добре, час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось!